15 листопада 1492 року іспанський мореплавець Христофор Колумб у своєму щоденнику вперше описав тютюн, який вживали індіанці під час релігійних обрядів та дипломатичних заходів. Власне, вираз «викурити люльку миру» пішов від індіанського обряду завершення війни. Пізніше саме завдяки Колумбу людство здобуло одну зі своїх найбільших шкідливих звичок. Щоправда, першим європейцем, який спробував закурити, був не сам Христофор, а член його команди Родріго де Херес. Він, ймовірно, і став першою жертвою тютюну. Куріння вартувало йому 7 років в'язниці. Адже коли Родріго де Херес повернувся до Іспанії і почав видихати дим, його сприйняли за одержимого дияволом. Тож першою організацією, що розпочала боротьбу з тютюнопалінням, можна вважати інквізицію. 15 листопада 1738 року народився британський астроном Уільям Гершель. Астрономію він вивчив самостійно, виготовив сотні дзеркал для телескопів. У 1786-89 роках побудував свій найбільший 12-метровий рефлектор з діаметром дзеркала 122 см. Вперше ефективно застосував у ньому однодзеркальну схему. Спостереження неба Гершель почав у 1773 році. Він відкрив планету Уран та два її супутника, а також два супутника Сатурна. Виміряв період обертання Сатурна і його кілець. Виявив рух сонячної системи у просторі. Першим окреслив загальну форму галактики. Роботи Гершеля поклали початок зоряної статистики. Він уклав три каталоги подвійних зірок. Одна з найбільших заслуг Гершеля – відкриття понад 2,5 нових туманностей і зоряних скупчень. Гершель одним з перших почав вивчення сонячного і зоряних спектрів. Відкрив у 1800 році інфрачервоні промені у спектрі Сонця. 15 листопада 1976 року народився український футболіст Володимир Єзерський. Львів'янин розпочав професійну кар'єру у 19 років у команді «Гарай» з Жовкви. З 1997-го два роки виступав у львівських Карпатах, у складі яких у 1998-му здобув бронзу чемпіонату України. За національну команду дебютував 15 червня 1998 року у матчі зі збірною Польщі. Захисника помітили тренери столичного «Динамо», але місце у першому складі йому здобути не вдалося. Після короткого періоду гри в оренді за Кривбас Володимир Єзерський перейшов до Дніпра. У Дніпрі він грав переважно у середині оборони, але тренери збірної часто залучали Володимира і на правий фланг. Єзерський мало підключався до атак, проте в обороні діяв бездоганно. Він був у складі національної збірної на чемпіонаті світу у 2006-му і за спортивні досягнення нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Влітку 2007-го року Єзерський перейшов до донецького «Шахтаря», проте зіграти в основному складі Володимиру не вдалося. Відтак, на початку 2010-го він був переведений до луганської «Зорі» та підписав з луганчанами повноцінний річний контракт. У 2011 році Єзерський перейшов до Сімферопольської «Таврії», де незабаром став капітаном, а у 2013-му підписав однорічний контракт з ужгородською «Говерлою». «Говерла» стала останнім клубом у кар'єрі захисника. Вже у 2014-му Володимир Єзерський завершив ігрову кар'єру і увійшов до тренерського штабу Мирона Маркевича у Дніпрі.